вторая игра получилась еще более напряженной, чем первая. Да. Шансы были до последнего мгновения. Чего не хватило вашей команде? Та везіння не хватило. От і моменти пусті ворота, і вроді би вратаря основного немає, а не можемо забити і все. Чуть-чуть везіння не хватило. Вроді би ровна ігра, і везіння, просто везіння. То, что в Черном море не играл вратарь, и Да, главный конечно, защитник. конечно, конечно. Коли я узнав, що він не буде грати, це великий плюс був. Ну, просто не забили свої моменти. В целом ваша команда не унывает. Какие задачи дальше ставите вперед? Ну, все буде залежати від руководства нашого. Якщо будуть допомагати, то у нас плани на перву лігу. Малыши, ну швидко отсюда. В целом у вас план только футзал или большой футбол больше? Більше футзал. Ми граємо і великі, це зараз на футзалі орієнтуємося більше на футзал. Пожелайте Черному морю удачи дальше. Ой, только удачи, удачи. Главное без травм. У них ребята возрастные, главное без травм и удачи. Только удачи.